Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Декілька днів назад навколо Житомира був нанесений ракетний удар, 24 ракети, які прилетіли, слава Богу, не в Житомир, але це все одно поблизу. І весь Житомир фактично не спав з ночі, з 4 ранку, і відчував на собі, що таке російська агресія. І було дуже-дуже небезпечно. Чого я сьогодні так звертаюся до вас? Я прошу вас саме сьогодні, сьогодні вечором, сьогодні вночі не нехтувати сигналами тривоги. Це не, дай Бог, що я був неправий, але все ж щось мені підказує, що саме сьогодні вечором, вночі може бути небезпечно і в Житомирі теж. Тому, будь ласка, при сигналах тривоги, бомбосховище, укриття, підвали, все, що може, захистити. Ми сьогодні бачимо, який ракетний удар був нанесений по Кременчугу, по торгівельному центру, в той момент, коли там знаходилося біля тисячі відвідувачів. Тому для ворога все одно – житлові будинки, дитячі садочки, лікарні чи торгівельні центри. Я прошу вас сьогодні, вечір, ніч дуже-дуже обережно. Дай Бог, все буде добре. Дякую всім.